Друзі, всім привіт! Вас вітаю на каналі нашому. Це розширена версія TikTok. Хто бажає дивитись надалі, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді всім. Ось вже почали посадку лаванти сезон 2023. Звичайно, ми це почали дуже пізно. Не встигаємо, багато відправок. Того це не закінчення, це просто початок того, що ми поки що працюємо. Ось була висаджена у нас велика кількість лаванти. Ну, як велика кількість, більш-менш нормальна. Ось такі у нас досаженці між рядкою 80 см, того, що в мене мотокультиватор йде на 80 см. Ось бачите, ось такі тут гарні саджанці висаджували. Сорт у нас буде королівський. Розсаджували з тої лаванди, що у нас є у наявності. Будемо також цю лаванду продавати уже на осінь 2024. Дай Бог, що ми дожили, все було добре у нас. Зараз було посаджено близько 2000 саджанців, так що це не багато. Це у нас інший сорт, видно, що у нас зелененька. Будемо бачити, схоже на лавандин. Ти бачите, чи нас не минули ті люди, бо ми його закупляли. Ось так ми йдемо ручка. Всім дякую за увагу. Хто бажає дивитися, ставити лайк. Всім дякую, всім пока.